Весна – пора закоханості та початок сезону весіль. А як відомо, підготувати гарне свято – завдання не з простих. Адже потрібно й обрати вбрання та прикраси, замовити запрошення та ресторан, а ще обміркувати декор. Тож і не дивно, що кілька місяців, а то й півроку перед святкуванням перетворюється на справжній квест для молодят, відлік якого розпочинається одразу, щойно ви обираєте день весілля. Обрати дату святкування – це лише півсправи, бо ж потрібно не забути про цілу купу весільних дрібниць. Тож, що робити, аби ваше свято дійсно вдалось? І головне, які вони весільні тенденції сезону прийдешнього? Ходім та дізнаємось. Мережево й вишивка, ніжність та легкість – ось головні характеристики вдалої весільної сукні, запевняє консультант Наталя. Дуже актуальна легкість, полупрозорість. Також актуальні сукні поєднання різних фактур, тобто фатіну з мікадо, з грубим набитим мережевим, щось таке різковано, або взагалі зовсім в другу сторону. Що ж до оформлення фотозон та банкетів, свої поради дають дизайнери та флористи. Кажуть, в тренді екостиль та природність. Це дерево, це живі квіти в зеленій, свіжій, такій кольоровій гамі. Рустик полюбляє свічки, скло. Самі великі чари декоратора – це саме знайти те, що потрібно нареченій. Тому що скільки наречених, стільки побажань, стільки смаків. Не забувати про природність радить і майстер візажу Наталія Веселовська. Каже, попри усе різноманіття технік та образів, головне завдання вдалого макіяжу – злегка підкреслити вроджену красу нареченої. Це може бути відповідно від самого ніжного макіяжу, де ми використовуємо тільки декілька таких штришків підчеркнути її красу. А також це може бути до яскравих макіяжів з використанням фейс-артів, з використанням різноманітних камінчиків, з використанням паєточок. А ось і десерти. Кондитери запевняють, у кожне тістечко вкладають душу, то що ж там вже казати про весільний торт? А ще демонструють останні віяння солодкої моди. Це в нас є останні тенденції моди кондитерської. Європейські десерти суфлейні, обдуті ніжною шоколадною такою консистенцією зверху. Абсолютно натуральна фарба, яку можна їсти і діткам, і дорослим всім. Не забувайте, ваше весілля – це не лише пишний стіл, радять організатори свят та запевняють, гостей та й самих молодят потрібно чимось здивувати. Це в нас така маленька магія, чудо, такі бабл-шоу, яке ми пропонуємо нашим молодятам на весіллях. А ще експерти в сфері весільної індустрії переконують, спогади та гарні враження – це те, що й залишається після свята. Тож ось ще кілька корисних порад. Є трендові кольори, рожеві, вони залишаються, і з року в рік переходить рожевий колір, марсаловий колір. Є деякі такі моменти, на які треба звертати увагу. Це фото-відеопослуги та ведучі весілля, оскільки все, що залишається після весілля – це фотоальбоми та ваш фільм. Тому обирайте тих, хто вам подобається, не шкодуйте на це гроші, тому що ті емоції, які ви будете переживати в цей день, ви їх не повторите ніколи. Тенденції особо не міняються. У всіх в голові завжди одна фраза – ми хочемо європейську свадьбу. Но з нашим менталітетом люди думають, що європейська свадьба – це одразу повинні бути катера, яхти, вертольоти, виїзні церемонії на берегу моря. Європейська свадьба звичайно повинна бути в голові. Тобто зараз йде такий тренд – не все, що добре, то дорого, і не все, що дорого, то добре. Та усі – організатори свят, і декоратори, і дизайнери та флористи – одноголосно запевняють. Модні віяння – це все справа часу. Єдине, що ніколи не вийде з моди – це щире кохання, яке створює особливу атмосферу довкола молодят.